Присутні, 28 вересня на ім'я міського голови надійшло звернення від депутата Мінтеперської міської ради Данінченка щодо масового недоволення батьків зміною у системі харчування дітей 1-4 класів. Це звернення підписали 56 осіб, але при опрацюванні цього звернення встановлено, що не підтвердились дані про навчання дітей в школах та стоять підписи 41 особи, 5 осіб поставили підписи двічі, більше 10 батьків були вже забезпечені харчуванням, діти були забезпечені харчуванням у навчальних закладах. Батьки 35 учнів повідомили, що діти не харчуються у школі з різних причин у зв'язку з особливостями здоров'я або в тому, що родина матеріально забезпечена та не потребує безоплатного харчування, але поставили підпис, бо питання про опитування було поставлено некоректно. На сьогодні хочу доповісти, що пільговим харчуванням у нас вже забезпечені 1030 учнів. На сьогодні діти отримують якісне харчування та батьки задоволені тим харчуванням, яке діти отримують, та вони сплачують кошти та знають, що дитина в школі не голодна. А зазначені листи – це штучне розвитування питання, яке в Мелітополі вирішено в межах чинного законодавства.